впевнений в собі. Це так задумано? Так. Фух. Я щось поки що нічого не розумію. Ну, чуть-чуть жонглірують. Ну, бачиш, він от зараз став і такий, мали бути оплески, на його думку. А оплесків немає, бо люди так само не зовсім розуміють. Просто всі завмерли. Спостерігають. Слухайте, 5 і оберти – це складно. Так? Так. Цей погляд. Вау. Круто. Пятерочка каскадом. Браво! Вау. Це тепер скільки їх у нього? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Єс! Вау. Крутий. І оберт, сім і оберт. Та ладно. 9. 9. Давай, давай. Ой, ну все. Ого, посмотри, да? Поплыла. Це вже 11 предметів. Це такий фінал, так? Так. Раз, два. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте поддержим. Давай, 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 давай. Ты только попробуй сказать нет. Вы еще не уходите. А что, надо? Нет? Не сдается. Не сдается.